Масштабні навчання з гасіння літака провели сьогодні у Рівненському міжнародному аеропорту. Рівненські рятувальники спільно із екстреними службами області. Навчання пройшли за двома окремими сценаріями. У першому – внаслідок поломки при посадці на злітну смугу загорівся двигун літака. В повітряному судні перебувало 50 пасажирів, п'ятеро з яких травмовані. Першою відмовою була ліквідація умовної пожежі під час аварійної посадки літака на території аеропорту, де залучалися підрозділи самого пожежної охорони самого аеропорту міста Рівне, а також підрозділи пожежно-рятувальні міста Рівне. І залучались також аварійно-рятувальні зони спеціального призначення, медицина катастроф, а також всі служби взаємодії. Відпрацьовувалися всі дії рятувальників, а також всіх служб саме по ліквідації, взаємодії, по рятуванню людей, наданню до лікарської і першої медичної допомоги з подачі відправкою в медичні заклади. За 10 хвилин умовну пожежу ліквідували. На виконання задіяли більше 40 рятувальників ДСНС та працівників екстрених служб та 10 одиниць пожежно-рятувальної спеціальної та допоміжної техніки. За другим сценарієм у терміналі аеропорту виявили вибухонебезпечний предмет. Підрозділами було проведено повністю евакуацію мешканців, не мешканців, а співробітників аеропорту, а також надія. Давайте з цього було проведено. Значить, персоналом аеропорту спільно з пожежно-рятувальним підрозділом було проведено евакуацію всіх наявних пасажирів аеропорту, а також персоналу аеропорту. Було оточено місце події. І також після прибуття НДКЦ УМВС, вибухотехніків, і вилучення даного, проведено було вилучення даного предмету з подальшого його вивезення в безпечне місце. Тому дані спільні навчання мають дуже важливе значення в теперішній час, що сприяє запобіганню можливим виникненню надзвичайної ситуації, а також ліквідації даних надзвичайних ситуацій в мінімальні терміни з мінімальними наслідками. З обома завданнями усі служби справилися. Рятувальники кажуть, змогли не лише удосконалити свої вміння та навички, але й потренувалися злагоджено працювати з аварійними службами під час ліквідації надзвичайної ситуації подібного типу. Наталка Пастухова, Дмитро Мельник, у ритмі подій.